Відшарується ніч і сповзе, наче шкіра плаща, у прольоті дверей, залишаючи запах блукання, смак покути над свяжку, присутній, як частка мощей, вивільняти, ключем у замку повернувши накладку поміж двох берегів непоплямленим в судне десь стіні від завкруглих образ в розвиванні троянд на кону з-попід ковдр, з-попід рам кожен розкрил вчувати у звині всеохопним вітрам, віддаючи себе.